Двоє загиблих, одна поранена. 12 пошкоджених житлових будинків, будівля школи та профтехучилища. Це наслідки обстрілу Нікополя армією РФ. Поранена внаслідок обстрілу жінка, за інформацією рятувальників Дніпропетровської області, перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Обласна військова адміністрація повідомила, Нікополь обстріляли реактивними системами залпового вогню «Град». Російські військові випустили по місту 53 ракети. Під руїнами будинків є знаходяться ще люди. Рятувальники розбирають завали та шукають людей. Працює 40 фахівців та 8 одиниць техніки. По місту лежать боєприпаси, які ще не здетонували. Якщо чіпати їх, категорично заборонено. За фактом обстрілу Нікополя Дніпропетровська обласна прокуратура відкрила справу за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством.